Навколо вас вологе густе повітря Маніли, яке буквально можна краяти ножем. І ось зараз ви чуєте гуркіт джипні, тих самих божевільно розфарбованих маршруток, які залишилися після американців і стали символом країни. Вони пролітають повз, обдаючи вас спекою, яка становить 38 градусів, і хмарами сизого диму. Ваші мізки починають потихеньку плавитися від вологості, яка сягає під 80%, але раптом крізь смог і вихлопні гази пробивається аромат, який змушує забути про все на світі. Суміш тростинного оцту, соєвого соусу, смаженого цукру, свіжого лемонграсу і свинини. Це Філіппіни, держава на 7000 островів, де їжа – це не просто пальне, а справжня релігія, основна тема для розмови і спосіб висловити любов. Тут східна витонченість зустрілася з іспанським темпераментом і американським культом споживання, створивши найнезвичайніший гастрономічний вінегрет у всій Азії. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чому філіппінці обожнюють солодке м'ясо, як вони змогли перетворити свинячі вуха і щоки на кулінарний шедевр світового рівня, і який такий дивовижний жах ховається всередині звичайного качачого яйця. З вами Історія на тарілці, і ми починаємо наш масштабний філіппінський забіг, отож готуйте свої рецептори, бо буде вельми насичено. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Генетичний код філіппінської кухні від джунглів до конкістадорів. Щоб насправді зрозуміти, чому на вашій тарілці лежить саме це поєднання інгредієнтів, треба зазирнути в історію, яка тут закручена сильніше за будь-який пригодницький роман. Філіппінська кухня – це, мабуть, перший на світі приклад глобального ф'южну, який виник задовго доти, як це слово стало модним у ресторанах Нью-Йорка чи Лондона. Спочатку тут жили корінні австронезійці. Вони заклали фундамент. Рис як основа всього. Кокосове молоко, свіжі морепродукти і унікальні способи збереження продуктів у спеку через ферментацію, засолювання і використання натуральних кислот. Потім, іще за 1000 років, прийшли китайські торговці. Вони привезли з собою локшину, яку тут називають пансіт, соєвий соус, мистецтво приготування страв у розпеченому воці і культуру швидких закусок. Китайський вплив такий глибокий, що більшість назв побутових предметів на кухні має китайське коріння. Але справжній вибух стався у 16 сторіччі, коли на острови прибули іспанці. Вони затрималися тут на 300 років і кардинально перекроїли місцевий раціон. Конкістадори привезли продукти з нового світу – томати, часник, цибулю, картоплю, кукурудзу, а старого світу – свинину. Саме іспанці навчили філіппінців тушкувати м'ясо годинами, створюючи насичені підливи, які називають гісадо. На початку 20-го сторіччя на острови завітали американці. Вони принесли з собою епоху консервів, солодкий кетчуп, майонез і, безумовно, любов до фастфуду. Отаким чином ми отримали кухню, де азійську локшину готують із іспанською заправкою і подають із американським соусом. Тут майже не їдять паличками, тільки ложкою і виделкою. Де ложка – це головний інструмент, бо нею так зручно збирати солодку підливу з рисом. А ще філіппінці обожнюють камаян – спосіб їсти руками, коли гору їжі викладають на бананове листя просто посеред столу. Адобо – кулінарний паспорт і душа нації. Якщо ви запитаєте філіппінця, яка страва найкраще презентує його країну, то відповідь буде миттєвою – адобо. Це слово походить від іспанського адобар, що означає маринувати, та філіппінці перетворили цей метод на щось унікальне. Основа страви – курятина, свинина чи їхнє поєднання, які повільно тушкують у маринаді з тростинного оцту, соєвого соусу, цілих горошин чорного перцю, лаврового листя і неймовірної кількості часнику. Секрет адобо криється в хімії. Оцет у поєднанні з сіллю і соєвим соусом не лише розм'якшує жорсткі волокна м'яса, а й створює середовище, у якому бактерії не можуть розмножуватися. За умов тропічної спеки це було життєво важливо для збереження їжі. Існують сотні регіональних варіацій адобо. Наприклад, адобо сагата готують із додаванням кокосового молока, що робить соус вершковим і ніжним. Адобон путі чи біле адобо готують без соєвого соусу, лише на оцті і солі, щоб підкреслити чистий смак м'яса. Кожна філіппінська родина має свій секрет. Хтось додає цукор для карамелізації, хтось печінкову пасту для густини. Та незмінним залишається одне – адобо завжди подають зі значною кількістю білого рису, який убирає в себе кожну краплину цієї солоно-кислої магії.
Лечон – король свят і ворог дієтологів. Якщо адобо – це щоденна молитва, то лечон – це велика меса. Це ціле порося, запечене на бамбуковому рожні над вугіллям. Але не думайте, що це просто гриль. Підготовка лечона – це ритуал. Порося ретельно очищують і напихають усередині цілими оберемками лемонграсу, листям тамаринда, цибулею шалот, часником і перцем. Потім шкуру змащують соєвим соусом або молоком, щоб вона набула того самого глибокого червоно-золотистого кольору після засмажування. Процес смаження триває багато годин. Майстер лечона постійно крутить рожен, стежачи, щоб жар був рівномірним. Основна мета – досягти стану, коли шкура стає тонкою і хрусткою, а м'ясо всередині залишається таким соковитим, що буквально стікає соком. Найкращий лечон готують на острові Себу. Там м'ясо настільки просякнуте ароматом трав, що до нього навіть не подають соусу. В інших регіонах лечон їдять із густою підливою на основі свинячої печінки, цукру і оцту. Без лечона не обходиться жодне весілля, фієста чи велике родинне свято. А коли свято закінчується і залишається недоїдене м'ясо, то філіппінці роблять лечон паксів. Вони тушкують шматочки запеченої свинини в оцті і печінковому соусі, доки шкурка не стане м'якою і желеподібною. Багато хто каже, що ця страва навіть смачніша за свіжий лечон. Тепер поговоримо про страву, яка стала найліпшим прикладом філіппінської винахідливості – сісіг. Його історія почалася в місті Лунсод на Ангелес, штат Пампанга. Легендарна Лучія Кунанан, відома як Алінг Лучінг, створила рецепт, який згодом став національним надбанням. Сісіг готують зі свинячих щік, вух і рила. Спочатку частини голови відривають, щоб видалити зайвий жир, потім обсмажують на грилі до димного аромату, а наостанок дрібно кришать. Цю масу смажать на розпеченій чавунній сковорідці з цибулею, каламансі і гострим перцем. У певних сучасних варіаціях додають курячу печінку, майонез або навіть сире яйце зверху. Це ідеальна пулутан, закуска до алкоголю. Поєднання жирного м'яса, хрустких хрящиків, кислоти лайма і гостроти перцю робить сісіг абсолютною залежністю. Синіганг – кислі ліки для душі. Якщо ви запитаєте філіппінця, що він хоче з'їсти, коли сумує чи хворіє, то він обере синіганг. Це кислий суп, який становить головну противагу жирним смаженим стравам. Основний секрет сінігангу – це його екстремальна, аж до стискання щелепи кислинка. Найчастіше, як закислювач, використовують тамаринд – сампальок. Але залежно від сезону і регіону, це може бути гуава, каміас, недостиглі манго чи плоди батуан. У бульйон кладуть свинину, найкращі реберця, яловичину, креветки чи рибу. Та не менш важливі овочі – водяний шпинат, канкон, довга стручкова квасоля, баклажани, редька і томати. Синіганг ідеально личить до вологого тропічного клімату. Коли на вулиці періщить тропічна злива, то тарілка гарячого і кислого синігангу – це найліпша терапія. Філіппінці обожнюють поливати бульйоном рис, створюючи своєрідну рисову кашу з ароматом тамаринда. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Каре-каре – рагу в золотому соусі. Ця страва – справжній аристократ філіппінського столу. Каре-каре – це густе рагу зазвичай з бичачих хвостів і яловичих тельбухів, яке готують у насиченому арахісовому соусі. Традиційно арахіс обсмажують і розтирають вручну до стану пасти, а для густини додають мелений смажений рис. Яскравий помаранчевий колір соусу дає насіння анато. Саме собою каре-каре має дуже ніжний, навіть прісний горіховий смак, але вся магія відбувається вмить додавання багоону – ферментованої пасти з дрібних креветок. Багоон має вкрай різкий запах і солоний смак, який ідеально балансує солодкуватий арахіс. До страви обов'язково додають бананові квіти, баклажани і стручкову квасолю. Це страва для довгих недільних обідів, коли вся родина збирається разом і нікуди не поспішає. Вуличний драйв – від Адидаса до Балюта. На Філіппінах вулиця – це один великий ресторан, якого ніколи не зачиняють. Вулична їжа тут має свою мову і специфічний, так би мовити, гумор. Більшість назв страв – це іронічні відсилки до брендів або на поп-культуру. Наприклад, Адидас – це курячі лапки на грилі, названі так через 3 пальці чи кігті, які схожі на логотип спортивного бренду. Шолом – це запечені курячі голови. Бетамакс – прямокутні шматочки звареної свинячої чи курячої крові,
які за формою нагадують старі відеокасети. Ісау – курячі кишки, які ретельно промивають, нанизують на шпажки і обсмажують до хрусткоту. Це неймовірно популярна їжа у студентів, дешева, наїдна і надзвичайно ароматна. Але справжнім випробуванням для будь-якого мандрівника стає балют. Коли сонце сідає, то вулиці сповнюють вигуки продавців. Балют! Це варене качаче яйце, всередині якого міститься сформований зародок віком від 14 до 21 дня. Процес споживання балюту – окрема історія. Спочатку ви надбиваєте шкарлупу, робите невелику дірочку і випиваєте теплий ароматний бульйон. Потім знімаєте частину шкарлупи, посипаєте зародок сіллю чи поливаєте оцтом із чилі і з'їдаєте його цілком, разом з дзьобом і маленькими пір'їнками. Філіппінці вважають балют потужним афродизіаком і найкращим засобом для зміцнення колін. Це страва, яка викликає чи цілковитий захват, а чи абсолютний жах. Окрім того, є квек-квек – перепелині яйця в помаранчевому клярі, смажені у фритюрі, і токват бабой – суміш смаженого тофу і свинячих вух у оцтово-соєвому соусі. Як ви вже зрозуміли, вулична їжа тут – це нескінченний карнавал смаків, де всі знайдуть щось для себе. Пансіт і лумпія – китайська спадщина на кожному розі. Локшина чи пансіт – це символ довголіття. Жодне свято не обходиться без величезної тарілки пансіт-кантон – пшеничної локшини чи пансіт-біхон – тонкої рисової локшини. Їх готують із чималою кількістю овочів, шматочками свинини, креветками і китайськими сосисками. Головне правило – ніколи не різати локшину, бо ви буквально ріжете своє життя. Лумпія – це філіппінська відповідь китайським спрінг-ролам. Лумпія Шанхай – це тоненькі трубочки з м'ясним фаршем, обсмажені до золотистого кольору. Фактично, найпопулярніша закуска на будь-якій вечірці. Існує також лумпія саріва – свіжа, несмажена версія з овочами і солодким соусом із арахісом. Ці страви так глибоко увійшли в культуру, що філіппінці вже давно вважають їх своїми власними, а не запозиченими. Сніданок чемпіонів – епоха силогів. Філіппінський сніданок може здатися важким для непідготованої людини, зате ідеально заряджає енергією на весь день. Він називається силог. Ця назва – акронім від синанаг – часниковий рис, та ітлог – яйце. До цієї бази додають м'ясну складову, яка й дає назву конкретному типові сніданку. Тапсілог з в'яленою яловичиною тапа. Лонгсілог із місцевими солодкими сосисками лонганіса, тосілог із маринованою у цукрі і ананасовому соці свининою тосіно, бансілог із обсмаженою рибою бангус, тобто ж молочною рибою. Ключ до успіху тут криється в часниковому рисі. Його готують із залишків учорашнього рису, які обсмажують на великій кількості олії з купою золотистого часнику. Це створює неймовірний аромат, який уранці заповнює кожну вулицю філіппінського міста. До сніданку обов'язково подають скибки помідорів і огірків, а також чашку гарячої кави чи шоколаду. Солодкий фінал – гало-гало і магія Убе. Філіппінці – справжні фанати цукру. Головний десерт країни – гало-гало у перекладі означає «змішуй-змішуй». Це справжнє божевілля в одній склянці, шари солодкого нуту, квасолі, кокосового желе, пальмових плодів, свіжих фруктів, засипані подрібненим льодом і залиті згущеним молоком. А згори ставлять своєрідну корону зі шматочка яєчного пудингу лече флан і кульки фіолетового морозива Убе. Убе – це фіолетовий ямс, який став візитівкою Філіппін. Він має ніжний, трохи горіховий і водночас ванільний смак. Його використовують скрізь, від булочок пандесаль до вишуканих тортів. Його колір абсолютно природний і неймовірно насичений. Також варто згадати про бібінку – рисовий пиріг, який запікають у банановому листі на вугіллі, і путо-бумбон – фіолетовий рис, приготований у бамбукових трубках. Ці солодощі надзвичайно популярні під час Різдва, яке на Філіппінах починають святкувати ще у вересні. Напої. Коли справа доходить до напоїв, то перше місце посідає буко – молодий кокос. На вулицях ви побачите гори зелених горіхів. Продавець при вас відсече верхівку мачете, тож ви отримаєте найсвіжіший сік. Але Філіппіни – це також країна рому. Місцевий ром Тандвай – один із найпродаваніших на світі. Він дешевий, міцний і має приємний карамельний посмак. Його п'ють із колою, соком каламансі чи просто з льодом під шум океану. Для любителів безалкогольних напоїв є сагот гуляман – солодкий напій з кульками тапіоки і желе.
а також нескінченна кількість свіжих соків із манго, яке тут вважають найкращим на світі, зокрема сорт Карабао. Пиво Сан Мігель – це ще один символ країни, легкий лагер, яким ідеально запивати гострий сісік або солоне адобо. Філіппінська кухня – це не про витончену презентацію чи складні соуси. Це кухня виживання, адаптації і безмежної радості. Вона навчає нас бути відкритими до світу, пристосовувати зокрема й чужі традиції, змішувати їх зі своїми і отримувати щось абсолютно нове і яскраве. Кожна страва – це розповідь про те, як люди крізь сотні років і особливості колонізації змогли зберегти свою ідентичність і водночас узяти найкраще від кожного, хто ступав на їхню землю. Коли ви сидите на пластиковому стільці на галасливому ринку Маніли, витираючи піт і розжовуючи шматочок хрусткого сісіга, то відчуваєте справжній ритм цієї країни. Це ритм, який не підкоряється правилам, але завжди провадить до задоволення. Філіппіни – це не лише білі пляжі, а передусім люди, які зустрінуть вас усмішкою і насамперед запитають: «Ти вже поїв?» Бо на Філіппінах їжа – це і є найвищий вияв турботи. Зі схожою турботою цей випуск зробили ми, команда «Історія на тарілці». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у наступному випускові.